Формадол – таблетки від головного болю. Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак. Ну ось, це вже майже все. Сезон полуниці можна вважати закінченим, якщо, звичайно, у вас не ремонтантна. І багато садівників забувають про свою полуничну грядку до самої осені. І це велика помилка, якщо ви хочете отримати не менш щедрий врожай і в наступному сезоні. Що ж, власне, робити з полуницею після плодоношення? Продовжуємо рихлити, прибирати бур'яни та поливати. Садова суниця продовжує активно зростати та розвиватися і тому потребує достатньої кількості вологи. Під час рихлення будьте обережні. Працюйте акуратно, щоб не пошкодити кореневу систему полуниці. Також прибираємо все сухе та хворе листя, поки воно не стало джерелом хвороб для всієї грядки. Для підстраховки я ще раджу обробити інсектицидами та акаріцидами. Не чекайте, поки хвороби та шкідники проявляться, а заздалегідь профілактично обробляйте свої кущі. Полуниця віддала щедрий врожай і витратила свій запас поживних речовин, а отже його необхідно компенсувати. Ми можемо використати органіку, компост або перегній, або скористатися мінеральними добривами. Найпростіший варіант – взяти спеціалізоване добриво для полуниці. Або можна просто взяти мінеральне добриво з вмістом азоту, калію та фосфору. Підгодувати необхідно саме зараз, тому що кущі закладають квіткові бруньки на наступний сезон. Таке літнє підживлення слід робити одразу після збору врожаю та приблизно до середини серпня. Полуниця прагне до розмноження і робить вона це за допомогою ось таких вусів. Що з ними робити, залежить від ваших городніх задач. Якщо вам вистачає полуниці та ви не хочете розбивати нову полуничну грядку, то необхідно їх просто видалити. Тому що вуса відбирають силу від материнського куща, він слабше, та на наступний сезон врожай буде гірший. Але якщо ви хочете розмножити свою полуницю, то вуса – це саме те, що потрібно. Для розмноження беремо вуса від сильного, здорового та красивого куща. Подивіться, як влаштований вус. На ньому є розетки. Та, що ближче до куща, називається розетка першого порядку. Далі – другого, третього і скільки їх вже там є. Вони нас не цікавлять. Для розмноження використовуємо розетку тільки першого порядку. Все зайве обрізаємо. Вкорінювати можна безпосередньо в грядці, просто пришпиливши цю розетку до ґрунту. Не забувайте поливати та рихлити. А можна зробити трохи зручніше. Я, наприклад, завжди вкорінюю такі розетки в окремі стаканчики. Їх також ставлю навколо куща, потім наприкінці сезону дуже зручно їх відкопати та використовувати цю розсаду, де вам потрібно. Ну ось, власне, і все. Не так багато часу та зусиль від вас вимагає полуниця. А результат точно буде. Важлива музична прем'єра на 1+1 Україна. Пісні, що лікують. Співаємо, щоб допомогти нашим героям. Благодійний тур «Нескорені» на підтримку ініціативи Андрія Мацоли. На сцені виконавці нового часу. Марта Липчей, Кола, Роксолана, Енджі Крейда. Усі зібрані кошти йдуть на лікування захисників України. Разом до перемоги. «Нескорені» на підтримку благодійної ініціативи Андрія Мацоли. 9 липня о 21:00 на 1+1 Україна.